Подвійне свято Вінницький Подільський зоопарк відзначає 17 років, а також тут стартувала робота резиденції Святого Миколая. Про мешканців звіринців, про маленьких відвідувачів та їх прохання до Святого Миколая більше у сюжеті. У день народження Подільського зоопарку, у день Святого Миколая, тут запрацювала садиба подільського чарівника. У перший день тут влаштували свято для дітей-переселенців. Співи, танці, ігри та, звичайно, подарунки. У захваті і діти, і дорослі. Це розвага і мені була дуже важлива. Ми приїхали з Києва, ми вже тут майже рік. І дякую вам велике. Я сама себе відчула дитиною, знаєте, свято, коли танцюєш, співають. Мені розрада була, і дитині також. Я дуже люблю такі свята в українському стилі. Це новорічні свята. Я дуже, я кожного року з дитинства і зараз в дорослому віці, я завжди хожу колядувати, щедрувати, я збираю діток. Я дуже получаю, ну, взагалі, душевний відпочинок. Нині у Вінницькій області в різних районах проживають більше 200 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Серед них чимало дітей. Попри війну та завдяки нашим захисникам є можливість та необхідність влаштовувати свято для діток, аби хоч трішки відволікти їх від хвилювань. Дітки зможуть відвідувати садибу подільського чарівника. Звичайно, що для них тут цікаво, і щоденно програма для них буде піднімати і настрій, і відволікати від не найяскравішого сьогодні сьогодення. Хоча ми повинні подякувати нашим Збройним силам, нашим військовим за те, що дітки в Україні, на більшості території України, в містах, селах, селищах можуть святкувати, можуть навчатися. Кожен маленький відвідувач написав листа Святому Миколаю. Подільський чарівник каже, найкращий відправить бійцям на передову. Святий розповідає, бажання цьогоріч у дітлахів різні, та є і спільне. В цьому році побажання мирного неба усіх дітей. От. Ну, хто що хоче, хтось іграшку якусь, хтось телефона вже хоче, хтось хоче братика чи сестричку. Є такі побажання, так, оце точно поїде до хлопців, цей малюнок. У Подільському зоопарку кажуть, резиденція відкрита для усіх гостей, і кожен маленький відвідувач отримає подарунок. Для того, щоб не залишити жодну дитину на туриста нашого Подільського зоопарку, адміністрація Подільського зоопарку та голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Петрович Соколовий про це завчасно подумали. І заготовили подаруночки всім відвідувачам садиби Подільського чарівника. Працюватиме садиба Подільського чарівника до 19 січня. Телеканал Вінниччина «Все буде Україна».